Це борщовик Сосновського. Рослина активно розростається і буквально вже полонила всю Рівненщину. Та варто зауважити, що ця рослина не настільки безпечна, як здається на перший погляд. Наслідки контакту із борщовиком – опіки, які важко піддаються лікуванню. Листя цієї рослини, в той час, коли вона викидає квітуче стебло, воно є небезпечним для, як і для життя, так і для здоров'я людини, тому що виділяє опікові речовини, отруйні, які викликають опіки як поверхневі, так і внутрішні органів людини. Нині ж на Рівненщині ростуть цілі плантації цих небезпечних рослин. Вивести борщовик непросто, він швидко росте і дуже живучий. Рослина переносить морози до -45 і витримує 40-градусну спеку. Найбільше він поширюється зараз вздовж обабіч доріг, біля лісополос залізничного транспорту, залізничних колій, на межах, які між полями існують, і туди доступ техніки, використання якихось хімічних засобів боротьби є надзвичайно складним. Ось чому екологи б'ють на сполох. Із отруйними рослинами треба вже вести ціленаправлену боротьбу. Тому вони і звертаються до Рівненської обласної ради із проханням затвердити відповідну програму по знищенню борщовика на теренах області. Для боротьби потрібний людський ресурс і близько 30 тисяч гривень. Я підтримую як голова комісії, що тут треба, скажімо так, затвердити або програму, або виділення коштів на локалізацію цієї проблеми. Якщо програму затвердять і кошти виділять, то екологи обіцяють, що за 3 роки на Рівненщині повністю знищать цю небезпечну рослину. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.